Вітаємо вас на надзвичайній події. Спільні промови до парламенту. Достойним президентом України паном Володимиром Зеленським. Парламентарі, друзі та колеги, дуже вам дякую, що ви сьогодні з нами для того, щоб привітати мужнього і непересічного лідера, пана Володимира Зеленського, президента України. Раді тому, що дивляться на вас, як на свого лідера. Панове спікери, пане прем'єр-міністре, дорогі Джастіне, члени уряду, члени парламенту, присутні гості, дорогі друзі. Перш ніж почати, я хочу, щоб ви зрозуміли мої відчуття, відчуття українців. Настільки, наскільки це можливо. Відчуття протягом цих 20 днів. 20 днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації після 8 років війни на Донбасі. Просто уявіть. Уявіть, що о 4-й ранку ви, кожен з вас, чуєте вибухи. Страшні вибухи. Джастіне, уяви, що ти їх чуєш. І чують твої діти. І чують ракетні удари по аеропорту. Просто уяви, аеропорту Отави. По десяткам інших місць по всій території вашої прекрасної країни, території Канади, крилаті ракети, ще до світанку. І твої діти обіймають тебе і запитують, що сталося, батько. А ти вже отримаєш перші звіти про те, які об'єкти розбиті в твоїй державі, розбиті ракетами Російської Федерації. І ти знаєш, скільки і де вже загинули люди. Уявіть, що ви шукаєте слова, щоб пояснити це дітям, пояснити їм, що почалася повномасштабна війна. Війна, про яку ви знаєте, що вона на знищення вашої держави. Про яку ви знаєте, що вона на підкорення вашого народу. Другий день. І ви отримуєте повідомлення про колони бронетехніки. Тисячі. Тисячі, які заходять на вашу землю. Спочатку заходять маленькі міста, містечка, потім більші. Вони хочуть їх усі заблокувати. І блокують. Вони підходять до Едмонтону. Уявіть собі. І б'ють артилерію просто по житловим кварталам. Просто по людям, по живим людям. Спалюють школи. Підривають дитячі садочки, як і у нас, в наших містах, в Сумах, як в нашій Охтирці. Вони блокують Ванкувер і тривають в облозі сотні тисяч людей. Просто уявіть на секунду, які залишаються в цьому місті, як в нашому Маріуполі. І вже другий тиждень під обстрілами, без електрики повністю, без зв'язку, без всього, майже без їжі. Точно без води у подвалах. Джастіне, шановні присутні, панове, уявіть, що значить кожного дня чути доповідь про загиблих дітей. Так, ви президент або керівник уряду, але ви просто про це чуєте. Про загиблих дітей. І загиблих стає все більше і більше. 97 убитих дітей на сьогоднішній ранок. Знаменита CN Tower у Торонто. Скільки російських ракет вистачить, щоб її зруйнувати? Повірте, я всім вам цього не бажаю, але ми щодня передбачаємо, скільки ще ракет можуть ударити по нашим телевежам. А вони б'ють по них одна за одною. Наша площа Свободи у Харкові, ваша Churchill Square в Едмонтоні. Уявіть російські ракети, які б'ють в її серце. Наш Бабин Яр – місце поховання жертв Голокосту. Росіяни не зупинялись перед бомбардуванням навіть цієї землі. А що з національним монументом Голокосту в Отаві? Чим витримає він? Удар трьох чи п'яти ракет. Так було у нас. Авіабомби. Ще хвилину назад там були живі люди. Там була сім'я. Сім'я, яка прийшла просто туди.
вони були живі, а тепер, ви розумієте, і ніч. А потім страшна ніч. І так кожну з цих 20, коли російські військові стріляють з танків по житловим масивам. З танків по Запорізькій атомній станції, прямою наводкою, коли там почалася пожежа. Чи можете ви уявити таке з вашою станцією Brew Station в Онтаріо? І що б ви відчули, якби побачили, як ваш прапор в кожному місті, де вони проходять, як ваш прапор у Монреалі знімають, щоб викинути і замінити російським. Я знаю, що ви підтримуєте Україну, я це знаю. Щиро, дієво, і ми з Джастином друзі, але я хочу, щоб ви зрозуміли мене, і ви це відчули. Відчували те, що і ми. Відчували, як ми хочемо жити, і як ми хочемо перемогти. Перемогти заради життя. Я хочу, щоб ви відчули, що це таке, коли телефонуєш друзям і кажеш: закрийте небо, зупиніть обстріли. Неважливо, яким варіантом, просто зробіть це, зупиніть бомбардування. Скільки ще має впасти ракет на наші міста? А у відповідь ти чуєш, що хтось цього не хоче робити, адже дуже занепокоєні. Але ж дайте тоді нам літаки, говоримо ми нашим партнерам, а у відповідь ось-ось, вже скоро. Трішки потерпіть, але дуже-дуже всі занепокоєні. Просто не хочуть. А хто шукає причини? Головний результат. Кажуть про ескалацію, хоча куди вже більше. Кажуть, що Україна зараз не в НАТО, хоча двері відкриті. Але для кого ці двері і куди вони ведуть? Якщо нам відповідають, що нас не візьмуть, війна завжди проявляє усе, на що здатні люди. Хто сильний, хто слабкий, хто мудрий. А хто не бачить очевидного, хто чесний, хто лицемір. І ми все це бачили. І ми все це зрозуміли за 20 днів і 8 років. Я впевнений, що і ви все побачили. Панове спікери, пане прем'єр-міністре, члени уряду, члени парламенту, дорогі друзі. Канада завжди була, є і, я впевнений, буде нашим надійним партнером. Партнером нашої землі, нашого народу, України, кожної нашої сім'ї. Ви прийшли нам до допомоги одразу, коли ми цього попросили. Ви надаєте нам зброю, іншу підтримку, якою ми потребуємо зараз. Ви ввели санкції проти Росії, дійсно моральні, дійсно серйозні. Проте ми ж бачимо з вами, що війна, на жаль, продовжується, що російські війська не виходять з нашої землі. Ви бачите, що наші міста і Харків, Маріуполь і багато інших не захищені так само, як і ваш Едмонт, Ванкувер. Що Київ зазнає ракетних ударів, як Чернігів, Житомир, Івано-Франківськ та ще десятки-десятки наших українських міст. Ще вчора дуже мирних, спокійних міст. Це означає, що потрібно робити більше і значно для миру, для того, щоб зупинити Росію, нам всім треба більше робити, щоб захистити Україну і захистити Європу від цього тотального зла, яке знищує все. Меморіали, церкви, школи, лікарні, житлові квартали і всі наші підприємства. Вони вбили 97 дітей. Ми не просимо багато, ми просимо справедливості, ми просимо реальної підтримки, яка допоможе нам вистояти і захистити наше життя, життя всього світу. Канада вже проявляє необхідне лідерство, вже робить першу те, до чого згодом приходять інші країни, але ми потребуємо більше вашого лідерства і просимо вас більшої участі саме від вас. Джастіне, усі друзі нашої країни, України, усі друзі правди. Ви розумієте, наскільки важливо для нас захистити наше небо від цих ракет і від російських літаків. Ви можете на це вплинути, мені так здається. Ви здатні змусити ще більше компаній піти геть з російського ринку. Щоб там не було, жодного долара на війну, якщо вони залишаються
в Росії спонсорують війну, то вони не мають права працювати в Канаді. Хай буде так. І це дасть нам мир. Ви знаєте, мабуть, краще, ніж багато хто у світі, що цей напад Росії – це намагання знищити нас, знищити український народ. І ніщо інше. І це головна мета їх. Це війна проти народу. Саме проти нашого народу. Це війна, щоб зруйнувати усе, що робить українців українцями. Проти нашого майбутнього, проти нашого характеру, проти нашої волі, усього того, що ви, канадійці, дуже, дуже добре знаєте, дуже добре відчуваєте. Тому я прошу вас, не зупиняйтесь. Не зупиняйтесь у допомозі Україні, у лідерстві та у намаганнях повернути мир на нашу мирну землю. І я вірю, я знаю, що вам це під силу, що з Канадою наша антивоєнна коаліція, яку ми зміцнюємо, точно дасть результат. Я хочу окремо звернутися до нашої української діаспори, дуже великої, до усіх українців Канади. Саме в цей історичний момент ми потребуємо вашої дієвої допомоги. А ви повинні своїми кроками довести, що ви є частиною історії України, живої історії України. Запам'ятайте, будь ласка, це живої, живої. Бо ми хочемо жити і прагнемо миру. Я вдячний вам за підтримку кожному з присутніх в цій залі, парламенту, кожному громадянину Канади. Я вдячний тобі, Джастін. Я вдячний від імені усього українського народу. Я впевнений, ми разом, але тільки разом всіх переможемо, всіх ворогів. Слава Україні! Дякую Канаді! Thank you so much. Good luck.